Bist du ein deutsches Bier? Siebertfest відкриває німецькі традиції. Доброго ранку! В ефірі новини, які наближають вихідні. Вітаю! В інтернеті опублікували оновлене меню їдальні Верховної Ради України з новими цінами. Подейкують, що навіть ті депутати, які прогулюють засідання Верховної Ради, все одно щодня приходять поїсти в столовку. Після зростання цін слід очікувати, що депутати знову піднімуть собі зарплатню. Угу. Детальніше про цю новину дивіться в нашій рубриці «Очевидець». У Київ-Зеленбуді заявили про масові крадіжки дерев та кущів зі столичних парків. Можливо, зникнення кущів, скоріше за все, пов'язане з поверненням на дороги дорожньої поліції. Ну, простіше кажучи, даїшників. А ось крадіжку дерев пояснити легше. В країні розпочався опалювальний сезон. В Київ-Зеленбуді вже вирішили, як будуть боротися зі злодіями. Тепер для надійності саджанці заливатимуть бетоном. При Київській міській державній адміністрації створено комісію з оцінки подарунків, які отримали чиновники. Тепер тим, хто захоче подякувати держслужбовцю, потрібно одразу думати і про подарунок для члена комісії. А то ще не так оцінить і вже тоді проблем не оберешся. Цигаркові недопалки можуть стати альтернативним джерелом енергії і використовуватися для опалення приміщень. Після такого відкриття завдяки пацанчикам з району Троєщина може перейти на індивідуальне опалення. Шановний, докури ти бичок не викидайте, а? А якщо науковці зможуть навчитися видобувати енергію з лускання насіння, то взагалі можна забезпечувати теплом усю Київську область. У Кувейті дружина дізналася про зраду чоловіка від папуги. Птах почав повторювати фрази і слова, які чоловік говорив своїй коханці. Яка розумна пташка. Нам цьому папузі залишається сподіватися на програму з захисту свідків. Бо я б на місці цього чоловіка з нього суп би зробив. До речі, усі жінки, які підозрюють своїх чоловіків у зраді, не витрачайте гроші на приватних детективів. Просто заведіть собі папугу. А чоловікам порада. Щоб не попасти в халепу, кажіть однакові компліменти і своїм дружинам, і своїм коханкам. Так, заяц. Вчені з університету Флориди заявили, що лінь свідчить про високий рівень IQ. Зрозуміла, Віка? Я багато валяюсь на дивані не тому, що я ледащий. У мене просто високий рівень IQ. А мені здається, це вигадали ледащі вчені, які багато років нічого не робили, а результати якісь показати треба було. Українські винахідники представили новий гаджет для смартфонів. Про це та багато іншого дивіться в нашій наступній рубриці. Доброго ранку! Кращими винахідниками вважаються люди з Азії. Вони завжди намагаються створити щось корисне. Але наші люди мають куди більшу фантазію і проявляють її в двох випадках. Коли хочуть їсти, або коли не вистачає грошей. У Великій Британії в одному з місцевих пабів відкрилась вакансія мрії – дегустатор пива. Співробітникові потрібно куштувати нові сорти напою і описувати свої враження. До речі, свою роботу він може виконувати і віддалено від паба. Наші дегустатори вважають, що пробувати треба не лише напій, а й того, хто його приносить. В їдальні Верховної Ради оновили меню. Страви є на будь-який смак. Але якби право складати меню довірили народу, то усі блюда виглядали би значно скромніше. Детальніше про це в нашій наступній рубриці.
Нещодавно було оприлюднено меню столової Верховної Ради України. Добре, що меню було опубліковано разом з фото. Тепер прості українці можуть дізнатися, як виглядає королівська креветка та фуагра. Чим люблять побалувати себе народні обранці, розповість нам шеф-кухар депутатської столовки Євген Готувайло. Доброго дня. Я до вас не з пустими руками. Ось. Я назвав цю страву для народа. Приготував з того, що залишилось від депутатів. Ну, з назвою ви вгадали. Давайте подивимось, що там. Будь ласочка. Я вибачаюся, але тут нічого немає. Отож, зжерли все. Залишився лише хрін, але я його побоявся передавати. А правда, що в вашій столовій працюють дві різні кухні? Так. Одна для коаліції, а інша для опозиції. Які ви принципові. Так, але є секрет. Кухні дві, а готуємо ми з одних і тих же самих продуктів. А чому? Тому що все одно всі кормляться з однієї кормушки. Скажіть, а ви готуєте щось більш просте? Ну, наприклад, гречку. Гречка. Знайома назва. Ну, гречка – це така каша. А, точно! А де ж її дістанеш? Усю перед виборами людям роздали. Ну, а які страви найпопулярніші у народних обранців? М'ясо зубра, запечене з овочами. Дуже смачно. Стривайте, хіба зубер не занесений до Червоної книги України? Ви знаєте, кулінарна книга Верховної Ради взагалі дуже сильно пересікається з червоною. Ось, подивіться. Так, а що це у нас? О! Я бачу ведмідь, фарширований фазанами, які фаршировані шиншилами. Це круто. Це моя коронка. Дуже популярна страва, ще депутат в шоколаді. Подається лише тим депутатам, які правильно голосують. А яка страва найкраще продається? Салат позафракційний депутат. Коштує недорого, щодня беруть лідери фракцій, якщо їм не вистачає голосів. Ого! Закуска «Народний понт»? Цікава назва. Ну, розумієте, страва проста, а коштує як мішленівська кухня. Народний понт зазвичай беруть на банкет або перед виборами. Ага. О, вибачте, будь ласка. Продовжуйте. Ага. А що це от у вас пиріг бюджет? Так, печемо щодня і ділимо на 450 шматочків. Ще ніхто не відмовився. Послухайте, а в мене є ідея. А можете передати депутатам мій обід? А вам не шкода? Та ні, ви що? В мене його тьоща готувала, розумієте? А вона мене трохи недолюблює. А, я зрозумів. Так, давайте зробимо так. Я до вас сьогодні під Верховну Раду підвезу цілу фуру цих смачних обідів. Цілу фуру? Я просто їх вже 2 роки як не їм. Розумієте, там вже багато назбиралось. Так що, шановні депутати, смачного вам. Це вам від усього українського народу. А у студії був шеф-кухар депутатської столової Євген Готувайло. У США відбувся чемпіонат по уявному сексу. Учасники змагань повинні були якомога краще показати інтимну сцену, а головне – самостійно, без партнера і не роздягаючись. О, у мене така фантазія, я б точно переміг би. І наскільки б вистачило твоєї фантазії? На хвилинку чи на дві? Так, Віка, у мене з цим все нормально. Ну, раз в тебе така гарна фантазія, то сиди дома кожної суботи і уявляй, що ти в барі з друзями п'єш пиво. А якщо так, то ходи і далі в своєму пуховику і уявляй, наче ти в шубі. А і сумочку собі уяви ще, і сапоги нові. Так, Саша, не зазіхай на святе. Дивись, бо я такий чемпіонат вдома тобі влаштую, будеш усю ніч уявляти. Ну, добре, зрозуміло. А взагалі найкраща фантазія працює у наших депутатів. Вони уявляють, що добре працюють і що всі українці так гарно живуть. Ой. Дивимось наступну рубрику. Готувати вміють не лише у Верховній Раді. Ось, наприклад, як приготувати коктейль «Реформа».
Намішали, що могли. До речі, коктейль треба не тільки вміти приготувати, але й подати. На справжнього кухаря вчаться з маличку. Поступово покращуючи свою кваліфікацію. Смачних вихідних! Зустрінемось за тиждень! Це були усі новини на сьогодні. З завтрашнього дня актори Дизель Шоу розпочинають репетиції зимового концерту «Перший новорічний сміх», що відбудеться 2 грудня у Києві. А там не за горами новорічні концерти 15 та 16 грудня. Найкращий подарунок грудня – квиточок на Дизель Шоу. Гарних вихідних і до зустрічі! Бувайте! Чуєш, Віка, а хіба можна дарувати подарунки наперед? Саша, ти собі спінингів своїх на 10 років накупив. А ти косметики своєї. Та в мене там... Ой, жлобяра. Підписуйтесь на YouTube-канал Fun ICTV. Підписуйтесь. Ну давай так, как будто ти мільйон доларів виграв. Подписывайтесь на канал YouTube Фанас ТВ. Я просто должен 1 200 000. А, угу, я понял. Подписались? Атмосфера німецького фестивалю об'єднана багатовіковими традиціями та чистою природою. Традиції німецького свята.